Цього року тема «Золотого компасу» звучала так – соціальні ініціативи від ідеї до реалізації. У фінал пройшли 20 найкращих проєктів. Працювало три секції – піар-проєкти, рекламні кампанії та стартапи. Значна кількість ініціатив була присвячена пошуку роботи. Наш девіз – «Simple work, quick money». Проєкт націлений на студентів, які шукають роботу. Одні учасники зробили акцент на сучасні технології та інтернет, інші шукали нові можливості у традиційній комунікації. Відтак, студенти Харківського національного економічного університету пропонували способи вдосконалити ярмарки вакансій. Во время подготовки к данному проекту нами были рассмотрены такие задачи. Во-первых, это подготовка студентов к ярмарке вакансий. Такі конкурси, як «Золотий компас», допомагають студентам розпочати кар'єрний шлях, наголошують організатори, адже роботодавці шукають комунікабельних і відповідальних працівників. Отакі конкурси, коли працює команда вся, якраз і формує оцю здатність до комунікації. І відповідальність. Ви розумієте, що в команді кожен за щось там відповідає. До складу журі увійшли провідні фахівці у сфері маркетингу, реклами та піар, громадські діячі, успішні бізнесмени. Насправді такий конкурс дуже важливий. Дуже важливий і для Харкова, і для України, тому що студенти вони долучаються до того, щоб самостійно робити комплексні рішення для України, для бізнесу, для соціальних проєктів. Тобто тут не тільки бізнес-стартапи, тут є і соціальні стартапи. Ще кілька років тому Увакім Арутюнян був студентом економічного університету і виступав ведучим «Золотого компасу». Нині хлопець має власний бізнес, його запросили в журі. Університет мені дав толчок довольно-таки серйозний. Я реалізував себе в якихось інших соціальних сферах, проєктах. І це дало мені можливість сьогодні знаходитися тут, що не може не радувати. Проект действительно растет, он набирает обороты, так как изначально он запускался как городской проект, да, в нем принимали участие только вузы, студенты именно в рамках нашего города. Цьогоріч у конкурсі взяли участь близько 600 студентів із 45 вишів України, Білорусі та Казахстану. Були й студенти – громадяни інших країн, які навчаються у Харкові. Самое ценное – это, наверное, то, что мы все были сплоченные. Это была интересная работа, я познакомилась с новыми людьми. Ну, это было реально интересно и для нас, и, думаю, для остальных, как мы преподнесли это все. Заходи, подібні до «Золотого компасу», долучають студентів до суспільного життя, стимулюють їх працювати і заробляти гроші, запевняють організатори. Часто успішний бізнес розпочинається саме з оригінального стартапу чи актуального соціального проєкту.